А як тобі адаптуватися в подвійній реальності? І, власне, це мене турбує найбільше, що держава, моя рідна країна, перетворюється в такий hostile environment. Яка динаміка позитивна і негативна навколо твоїх близьких стосунків? Що ти побачив, помітив? Хто став важливим, хто став менш важливим? Всі крутили біля виска, біля скроні так пальців, казали: Орест, ти дурень, типу, все, типу, має бути російською, інакше тебе нема шансів. І все попереднє, от тих 3 чи 4 тижні на сході, це якийсь як сон. Привіт, ви дивитесь та слухаєте подкаст «Як ти думаєш?». Мене звати Андрій Сусленко. Цей випуск для вас можливий завдяки галереї Українського спільного мистецтва, яка є онлайн, спільне.арт. Наш гість сьогодні – онлайн-підприємець, мандрівник, один, напевно, з найособливіших мандрівників, блогер, письменник Орест Зуб. Оресте, привіт! Привіт, радий бачити знову. Я тебе також радий бачити. Дуже був радий в грудні познайомитись персонально у Жешові, де ти і я, а ти в Прищуру, працювали на благо України. Це мій спосіб був розуміння. Боже, це ж той Орест, на якого я підписаний вже 10 років. І тут він, типу, живий і справжній. У нас із тобою 40 хвилин, тому я глядачам і тобі скажу канву нашої розмови. 30 хвилин у нас буде такий діп-дайв в тебе, занурення, наскільки вийде. Далі буде рубрика «Контрбліц», де мій гість Орест Зуб ставить мені запитання, і після цього 10 запитань «Бліц» до Ореста. І завершимо. Розпочнемо відразу з не військових питань, а питань більше того характеру, як ти сам за цей рік себе почуваєш. Коли ти заходив у війну минулому році, і зараз, які 3 основні зміни в собі і в своєму мисленні ти знаєш? Цікаве запитання. Ось, загалом я почуваюся добре. Принаймні, обставини, які оточують мене, і то, як мені вдалося, скажімо, там, засетапити своє життя в цьому році, ну, це однозначно є, мабуть, більш привілейовані так обставини, ніж більшість людей в нашій країні. Мені не довелося свою домівку покидати. Я досі проживаю в своєму рідному Львові. Ось я маю можливість пересуватися як і на схід України в прифронтовій території. Я так само активно працюю на міжнародній арені. Відкрив для себе таку, знаєш, ніби сайт-професію нову військового репортера. Познайомився з величезною кількістю людей. Тобто в цілому я почуваюся в правильний час у правильному місці. Не те, що я би хотів це робити безпосередньо ще там з перспективи минулорічної, так, але в обставинах, в яких опинилася Україна і всі наші побратими, можу сказати, що мені вдалося якось типу більш-менш втриматися, так, як емоційно, так і в особистому плані. Ось по фінансах було доволі скрутно на самому початку, але якось я потихеньку типу теж звідти вже вирулюю, бо кожен певним чином, знаєш, мусить якось, ну, тут балансувати. Тобто в бізнесовому плані, скажімо, все, що більшість цього, чого я робив в довоєнний час, на даний момент для мене втратило сенс. Ось тим не менше, в зв'язку з тим, що я вже в медійному просторі протягом тривалого часу працюю, тобто в мене був певний соціальний капітал, певні напрацювання, контакти, і воно дало можливість мені відносно гладко так перейти в суміжну нішу. Ось це співпраця міжнародна, це є репортажі, це є такі певні представницькі функції, які я також здійснюю. Ось що в цілому, так як це кажуть, нас нема на що жалітися. Так. Якщо говорити про психологічні речі, то як я думаю, мабуть, частково ти теж мене знаєш через те, що я дуже багато там по тайм-менеджменту багато всього розповідав. Так. Якісь такі питання self-help, особисті справи. Так. Глядач має знати, що Орест – автор книжки «Формула продуктивності», яку мені регулярно радили протягом останніх декількох років. От, так книжка, типу, є. Знаєш, от ці речі такі метафізичні, базові, для мене великою мірою не те, що втратили сенс, а перейшли на задній план. Тому що пріоритети значно змінилися. Тобі, як і багато кому іншому, з зони комфорту точно не доводиться вже виходити, щоб чогось досягати. Ось. І якби все спростилося. Це питання виживання, це питання світле-біле. Тобто розкачуватися, типу, десь копати сильно в мозгах тут, ну, не доводиться. Тут значно різкіше приймаються рішення. Mm-hmm. Якось воно так. Тобто, mm-hmm.
тому плані там бажання подорожувати заради розваг чи насолоди, я не бачу цьому сенсу зараз. Всі мої подорожі, пересування по світу пов'язані з зустрічами, з контактами, з налагодженням співпраці з міжнародними партнерами і там контактами українськими спільнотами, які зараз опинилися багато де по світі. Тобто це мої подорожі зараз. Та? Mm-hmm. Ось. Питання тайм-менеджменту взагалі не стоїть, тому що ти кожен зранку встаєш, фігачиш, лягаєш спати, все з однією метою, щоб певним чином долучатися до нашої майбутньої перемоги, так, і включатися в процеси, які є пріоритетні на національному питанню. От. І таким чином, аби вони резонували з моїми навичками, з моїм бекграундом і з тим, що я можу робити добре. Так? Тому в цьому плані все значно спростилося. Ось. А якщо я тебе запитаю, Оресте, за цей рік, що з книжки «Формула продуктивності» тобі приносить найбільше бенефіту для якраз роботи на Україну, а що не працює зовсім? Найбільше бенефіту, мені здається, приносить частинка, тако, дві частинки. Перша – це «Як не зійти з розуму». От, тобто, по нашій суті, так, люди дуже такі емоційні типу особи, так, і нас постійно качає емоційно вверх і вниз. В моїй книзі є запис, який називається «Як подолати депресію і не допустити персональної кризи». Ну, типу, щось таке. Так? І це, власне, мої певні роздуми, які ще сягають десятирічної давності, коли я формувався лише як доросла особистість, і там я почав певним чином заміряти, так, свої спостереження, коли ти почуваєшся чудово і коли ти почуваєшся, скажімо так, ну, не найкраще. Так? І висновок, який я звідти зробив, це те, що воно проходить. Силою, так, клином ти не можеш цього процесу пришвидшити. І коли ти не є в стані потоку, так, не треба себе далі, типу, знаєш, газувати, тому що можна перегоріти. Ось. Тобто на моменти, коли мене не пре, так, коли не маю цього потоку, коли я відчуваю, що докупу нічого не складається, не можу там, скажімо, десь фокусуватися певним чином, я займаюся певними адміністративними речами. Тобто все, що спрямовано на підтримку оцьої крейсерської швидкості. Так? І за певний період часу, коли ти відчуваєш, що, в принципі, от це такий, знаєш, помутніння в голові, в очах проходить, ти можеш знову переключитися на спорт-режим. От це, я думаю, мені допомогло. Зокрема, це було важливо. Кожен раз, коли я вертаюся з прифронтових територій, то мене так нормально б'є по башці. Тому що на сході, ну, там все просто. Ти прокидаєшся, кудись їдеш, щось вирішуєш, щось доставляєш, з кимось зустрічаєшся, лягаєш спати. Так? Типу, все. В цивільному житті у Львові це місто, яке абсолютно нормально функціонує. Я скажу, що навіть в економічному плані воно певні процеси і там нас значно присвичилось. Тобі доводиться приймати дуже багато рішень, там який сік вибрати, де поснідати, з ким зустрітися, як в свій графік втиснути там деякі певні побутові типу речі. Та? І до цих штук, ти, ну, я в смислі не можу це переварити в своїй голові, коли я тільки от вернувся з Краматорська, наприклад. Та? Ось. І я пригадую кожен раз, коли я вертаюся зі сходу, як правило, там ти заїжджаєш в місто пізно ввечері, намагаючись встигнути до комендантської години. Там у Львові і ти їдеш по тих темних дорогах, знаєш, в напрузі постійно, ти втомлений, бо траса. Ось, ну, це напряжно там їхати тисячу кілометрів в одну сторону. Та? Але от я заїжджаю ввечері до Львова в 11-й годині, а на вулиці люди гуляють, там хтось на гітарі грає, народ стоїть, глінтвейн собі сьорбає. От, і ти зрозумієш, типу, де я? Типу, що відбувається? А як тобі адаптуватися в подвійній реальності? Це прям здорово, що ти про це кажеш. Ти тільки що був в одній реальності, зараз ти приїхав в іншу. Це все в одній країні, це все в одній для однієї нації. Так? Як ти адаптовуєшся? Що тобі допомагає? Спокій. Просто от намагання не форсувати процеси. Так? Лягаєш спати, прокидаєшся. Ти прокидаєшся, як ніби от в іншому житті. От ти прокинувся, все спокійно. Дивишся, я живу в центрі, в історичному центрі Львова. Люди спокійно ходять. Вийдеш собі поснідати цей яйце Бенедикт на сендвічі, типу, гарне зроблено, та? І такий,
Типу, і все попереднє, от тих 3 чи 4 тижні на сході, це якийсь як сон. Ну, оце дуже дивно. І, ну, просто декілька днів треба slow down, треба так заповільнитись, щоб почати там обробляти матеріали, скажімо, які я познімав на сході, там з друзями зустрітися, з дружиною більш просто часу, до сім'ї, типу, в гості з'їздити, от таким чином. Тобто, а коли навпаки? Просто треба от в цей ритм війти. Ось. Угу. Якщо ти їдеш на схід з реальності, яку ти тільки що описав, то в тебе що спрацьовує? Які інші механізми вмикаються? Ти приїхав, а там зовсім інша реальність. І що з тобою відбувається? Ну дивись, тут навіть можна ще сказати, типу, до того, що відбувається. От в багатьох людей, які включені в процеси так в Україні, ну, є це відчуття, що я хочу бути там, або я повинен там бути, і, ну, брати участь, типу, процесу. Так, я до війська не пішов, якби, оскільки знайшов інші способи того, яким чином я можу і самореалізовуватися, і включатися до загальної боротьби. Ось. І мене тягнуло туди постійно, так? І дружина мене навіть намагалася стримувати, тому що, типу, як я хочу там бути, знаєш, в тебе є оці от картинки, типу, ти десь там їдеш, щось вирішуєш з одними, з другими, танки, кулі. Але насправді, коли ти вже потрапляєш, ну, це зовсім не круто, тому що в тебе є одна ілюзія там супергероя і зовсім інша реальність, коли, ну, там ти чуєш, як арта працює, наприклад, так? Ось. Тому треба просто брати на себе ту вагу, яку ти можеш підняти і нести. Ось. І робити то, що ти, ну, повністю розумієш. Так? В моєму випадку це військовий репортаж, це співпраця з міжнародними гуманітарними організаціями і контакти з місцевими волонтерами, формуючи зв'язки їх з міжнародними організаціями. Так? Потрапити, скажімо, якось, типу, долучатися до військових справ, це вже є значно складніше, тому що там є купа перевірок, так? Не завжди люди тебе хочуть з камерою прийняти в свою тусовку чи в свою базу. Ось. Потім, та навіть банально, на сході, коли, ну, тобі треба поїсти, а є такі місця, там в Краматорську декілька заправних станцій, заправок, це там острівець життя. Тому що там тобі можуть налити гарячу каву і ходок, знаєш, типу, в булці. І ти вже, типу, вау, типу, це вже, ти себе починаєш краще почувати. А в більшості випадку, ну, це просто на рівні базових людських потреб, це просто, ну, складніше, так? Тому що інші умови проживання, там, я ночував в Airbnb в Краматорську, в 5-поверховій хрущовці, де окрім моєї квартири житлової була ще інша в іншому під'їзді. Від вибухової хвилі всі вікна були розбиті і там було фанерою, типу, забито. Плюс через відключення було переважно темно. Ну, типу, і знаєш, і день там закінчується в 5 годині вечора. І ти з 5 години вечора до 9 сидиш в тій квартирі і не знаєш, до чого тобі вчепитися. Ось. Ну, а в Ізюмі я ночував теж в людей, з якими я познайомився там з місцевими волонтерами, вони мене запросили додому, і в них в хаті в той момент не було ні світла, ні газу, ні електрики, це ні води, так? Тобто всі такі потреби, можливо, це звучить як чувака, типу, з, як це, first world problems. Проблеми білих людей. Так, але це насправді, і я хочу це не порівняти з тим, де живуть військові. Ось, я на нулі не був, тому я особисто говорити не можу, бачу так само онлайн, як і всі решта. Але навіть такий побут, він дуже сильно впливає на твою продуктивність, на твоє сприйняття речей. Ну, так цікаво. Я у Лекса Фрідмана. Лекс Фрідман – це американський науковець-подкастер, інженер-подкастер. Він приїжджав в Україну, в Херсоні був, і ночував в Херсоні. Він розповідав про те, що коли день закінчиться в 5-й, як і в тебе, то в нього вперше за довгий час був час подумати. Якщо подивитися на тебе, Оресте, і коли в тебе з'являється цей час подумати, наприклад, за таких умов, про що, what keeps you busy, про що ти думаєш? Що твій мозок тобі дістає? Мені складно без діла сидіти. Тобто просто сидіти і думати отак,
ну, я не знаю, чи я так довго стягую, так, медитуючи. Як правило, я цей час використовував для того, аби перебирати фотки, фотографії, відео, які я протягом дня зробив, ось, і там написання текстів певних. Отак просто думати я не можу. Або, ну, при свічках спілкувалися з колегами, з якими я був поряд, так? Але в мене було кілька ночей, коли ти реально от сам. Сам з 5 години вечора, ну і все. І в тебе реально півдня продуктивного, тобі якось треба себе зайняти, і це не так просто. Тому на самоті з тим всім розбиратись. Так. Скажи мені, будь ласка, ти сказав, що ти вирішив не йти до армії, бо ти знаєш, чим ти можеш бути корисніший державі, і ти це обрав на базі своїх скілів, навичок, знань, вмінь і як-то поклику. Чи були в тебе сумніви в правильності цього рішення? Це А. А Б, чи тобі хтось ззовні нагадував або підказував, ах ти ж бляха, херовий вибір зробив, мав би в армію піти. І як, ну, ти з цим жив? Так, звичайно, що багато людей таке закидувало, зазвичай це онлайн. Ось, я просто розкажу свою історію. Я прилетів в Україну 19 лютого. Тобто, я знав, що буде війна, я розумів, що типу вже це все заряджається. Я був в Карабаху. Я був, це якби військова зона конфлікту військового між Азербайджаном і Вірменією. Тобто результати війни, спустошені села, міста я бачив за тиждень до початку вторгнення в Україні. Так? Ну і тоді я не міг уявити, що таке трапиться в Україні. В той момент я знав точно, що буде війна. Ніхто мені про це не говорив. Достатньо на карту подивитися і зрозуміти, що просто так не збирають армію біля кордону. Так? Натомість, що я не знав, це те, що буде атака на Київ. Тобто в моїй картині світу війна була ескалацію на Донбасі. Оце була моя, типу, моє очікування. Та? І в 2014 році я пропустив весь Євромайдан, коли ми з дружиною були в Мексиці. Тобто ми 4 місяці були в Мексиці, коли ми туди прилетіли, там за пару тижнів почався Майдан. От, ну і якось ми не летіли спеціально туди, ми там собі займалися своїми справами, воно якось по мене, типу, пройшло насправді. Менше я тоді почувався не найкраще, то все, дивишся за цим всім онлайн, плюс я тоді був трохи молодший ще, можливо, не такий свідомий. Ось, і зараз, коли вже було зрозуміло, що війна невідворотня, я вирішив, що, типу, по-любому, типу, я хочу бути в Україні і певним чином в ці процеси включатися. Як включатися, що робити, до кінця не знав, але розумів, що це буде пов'язано з моїми попередніми напрацюваннями, тобто блогінгом, медіа і міжнародними зв'язками. Так? 19 числа я з Баку прилетів в Київ. З нашої групи на мій рейс ніхто більше не сів. Народ собі в Стамбул і далі в Європу. Ось, мене відмовляли, але, ну, якби я просто знав, це, я це рішення наперед прийняв. Так? Потім починається війна, тобто 24 число. Ясна річ, у всіх шок, складно це все повірити. Ось. І я другого дня пішов в військкомат. Ось, в мене є приписне посвідчення, в мене немає військового квитка. І через те, що в мене були певні проблеми зі здоров'ям, ще на початку 90-х, коли був мною дитиною, в моєму приписному написано «непридатний до служіння і виключений з військового обліку». Типу, така штука. Я з цим пішов в військкомат і кажу, от в мене така, типу, є штука, там, типу, що мені робити? Вони подивились, кажуть, гуляй, Вася, типу, не чіпай нас, ми маємо багато різних справ, типу, зараз займатися, так? Ось, тобто, я слухаю, що з одного боку, якби я там сильно хотів, я би там почав пробиватися, стукати у всі двері, візьміть мене, ось. Але насправді в той момент я мав чим займатися, я почав вести медіа-діяльність, яка теж породила дуже багато плодів, насправді, коли я бачу тепер, так, як пройшов мій рік, ось. І це був мій вибір, ось, тому так, от, така, тобто, совість в мене абсолютно чиста. З одного боку, як я говорив, та реально, от Сергій Стаховський, так, він зараз в Бахмуті служить, він теж тенісист, як і я, і він там умовно десь за рік часу до цього дійшов, в нього 3 дітей, він за кордон їздив, подорожував, типу, круто, я дуже поважаю, так, я схиляю голову перед всіма добровольцями, які теж зробили такий вибір, та. Я дію абсолютно в межах закону, так, я зробив все, що від мене вимагалося. Я нікуди не тікав, я приїхав в Україну спеціально для того, щоб брати участь в цих процесах. От. І я не просиджуюся, так, я активно кожен день фігачу в межах тої компетенції, в межах тих зусиль, так, які я маю можливість здійснювати. Так, звичайно, що
наявність сукупність цих факторів дає можливість мені бути більш-менш гнучким, так? Тобто я і за кордон можу їхати, і на схід їжджу, і проживаю у Львові. Але знову ж таки, так, я не там наживаюсь на тому, що мені платять по 500 баксів для того, бо я машини через кордон переганяв. Ну, наприклад, та, як є такі люди. Та. Я реально використовую свої максимально сильні сторони, докладаючись до великої справи. І в тому випадку, якби я, в мене совість є абсолютно чиста перед собою, я абсолютно дію в межах правового поля. Я думаю, публічно теж, якщо хтось мені хоче щось закинути, то, будь ласка, зайдіть на мої соцмережі, промотайте стрічку за весь рік, і там буде видно, що я, в принципі, часу сильно не гаю. Угу. Я тобі дякую за дуже щиру історію. І при цьому, коли хтось до тебе приходить з засудженням, ти це береш на свій рахунок, чи ти спокійно такий, друзі, я зробив свій вибір, ось результати моєї роботи, які ви запитання? Ну, дивись, засудження зазвичай роблять люди анонімно в соціальних мережах, і якби тут навіть не знаю, хто це, яка це людина. Жоден з військових жодного разу мені такого закиду не зробив. В той момент я реально на безпосередньому зв'язку з великою кількістю військових і використовую свої соціальні мережі, так, свою медійність для того, аби забезпечувати їх старлінками, автомобілями, раціями і тими речами, які не вимагають якоїсь, знаєш, там спеціально там, якби зброю я не купую, наприклад. Так. Це вже складніша штука. Та то, що можна отак зробити, і то, типу, де я маю певний обсяг, я можу це акумулювати, я роблю і типу, все окей. Так, жоден військовий мені закидів ніяких не робив. І вони навіть навіть мені ще мої писали, навіть ще в березні, типу, Орест. Цей не займайся типу фігньою, роби свою справу, нас тут дофіга. Ну от якось так. Я зрозумів тебе. Я тобі дякую за пояснення. Це важливо для мене персонально, і в цілому я знаю, що для нашої аудиторії, чоловічого особливо, це також важливе запитання. Ділюся. Пішли далі. Давай подивимося на зміни твоїх драйверів, які в цілому зараз твоє життя направляють. Ти сказав на початку, що зараз ти все робиш, що можна, для того, аби наблизити перемогу своїми професійними навичками, способами роботи з медіа, з військовим репортажем, з представницькими функціями за кордоном. І тут драйвер який? Драйвер бути дотичним до перемоги, чи драйвер бути бути тим, хто наближає перемогу і бути до цього дотичним? Або ще якийсь драйвер? Декілька драйверів, так? Звичайно, що в першу чергу, мабуть, це певна самореалізація, так? Це відчуття того, що ти реально є корисний в цей період часу. Це я теж навіть, я не боюсь сказати, це певне там самовдоволення, що я типу роблю, що от мою роботу визнають. Мені здається, це абсолютно нормальне відчуття кожної людини, відчуття оцеї потрібності в суспільстві, так і в соціумі. Так? Тобто отака штука. Друге, це, не знаю, там кар'єрний ріст, мабуть, так сказати не можна, але це реально, воно прокачує тебе. Так, воно тебе прокачує, тому що ти знайомишся з новими людьми, ти виходиш на новий рівень там спілкування. Там факт, що от ми на конференції, в тій конференції брав участь безпосередньо в організації, це теж певний актив, що в майбутньому, можливо, я подібні конференції зможу в Україні проводити. Так, от ці речі. Тобто, це такі, скажімо, певні егоїстичні особисті. З іншого боку, я реально, якби, я живу в Україні, я хочу в Україні жити, я нікуди з України не їду, я у Львові мешкаю на постійній основі, і я хочу, щоб наша країна розвивалася, була частиною цивілізованого західного світу. Зрештою, я це робив постійно, ще починаючи з студентських років, коли там вів гурток школи польського європейського права в мене в університеті. Всі ці кроки якби наближали на 0,00% нашу країну в західноінтеграційні процеси, так? І зараз я роблю це саме. Тобто, коли я їжджу по конференціях, я завжди говорю там від неофіційно. Свою життєву стратегію ти таким чином реалізовуєш. В цьому сенсі, якби війна просто інший кут цьому дала. Так. Mm-hmm. Тобто, це то, що я робив постійно і раніше в такому метафізичному плані, типу, з боку держави, там чи там умовно в межах тої юрисдикції, де я проживав, та ось і зараз це продовження в межах нових сучасних, типу, реалій. Прийнято. Ти до війни
З 193 країн, які є офіційними країнами, ще 11 невизначених країн чи територій, ти відвідав 129 держав і 11 цих невизнаних країн чи територій. Та? За час війни, за якими з цих країн ти сумуєш найбільше? Де б тобі хотілося б побувати? От що тебе за рік відкрилося з твого попереднього досвіду? Що, блін, от там би. Ну, тут бачиш, я говорив ще раніше, типу, що зараз пріоритет, типу, тревелу не стоїть, так? Угу. В минулий рік, якби це може виглядати якась як дурнувата, типу, скарга, але особисто для мене це якби є важлива невід'ємна частина мого життя. Так, от я є з тих людей, які мріє побувати в всіх країнах світу, і протягом останніх 15 років я системно, методично працював так для того, аби рухатися в цьому напрямку. І таким чином, станом на початок, так рік тому, так до початку вторгнення, я відвідав 129 країн. Так? В цьому році, під час військових дій, я не відвідав жодної нової країни. Uh-huh. Ось, тому що це можна було би зробити, але це просто не є для мене типу пріоритетом. І більшість цих країн, куди я би їхав, які залишилися, скажу так, там мені складно буде співставити щось пов'язане з Україною. Там половина Африки, можна буду відновлювати відносини між африканськими державами і Україною. Та це вже такі дрібниці. Ось тому моїм головним драйвом так були власне конференції, міжнародні зустрічі, вибудова міжнародних контактів. І зараз, так цього року, я починаю активно відвідувати місця, де сконцентрувалися великі спільноти українців. Тому що в моїй ідеї я хочу, по-перше, дослідити, як українці освоїлися в тих місцях. Це факт. Так, люди поїхали і. Це просто якби є факт, ми повинні розуміти, що там відбувається. Я хочу будувати мости між спільнотами українців у світі, і тим самим факт того, що я проживаю у Львові, тобто я в реальності український все ж таки живу, я би хотів формувати мости між Україною і спільнотами за кордоном. Мені здається, це дуже правильний типу крок. Я довго його обдумував і кристалізовував, але знову ж таки це є власне частина роботи, в якій якби в мене є більше шансів досягти успіху і зробити певні позитивні зміни. Так? От таким чином я дивлюся. Хто і як тобі може з цим допомогти? Друзі, якби зараз, я от тиждень тому я був в Кракові. Я в Кракові зустрівся з багатьма організаціями, я знімав відео про український Краків. Зараз я в Варшаві, роблю те саме. Я знаю, ти, друже, в Відні. Я спробую навіть в межах цієї поїздки потрапити у Відень. Так, в мене є ідея бути в Празі, там до Відні недалеко. Ось тому, якщо ви бачите, що ви проживаєте в локації, де є критична маса українців, напишіть мені, і там є що подивитися, типу, дослідити, як функціонують українські спільноти, як люди собі дають раду, так як змінилося життя українців чи цього містечка. Рік тому і зараз я туди спробую певним чином заскочити. Ясна річ, це все тривалі процеси, так, але от, скажімо, по плану з Варшави я лечу в Лондон, і в мене є досить багато вже домовлених зустрічей в Лондоні, Манчестері і от там в центральній Англії. Це там типу Шеффілд, Донкастер і такі інші міста. Так. А звідти вертаюся в Україну. Ось, отак. Я зрозумів. Тобто це робота, яка розповідає, взагалі прояснює, спочатку вона документує, потім прояснює життя українських переселенців у різних країнах, містах, де б вони зараз не були, Європи, Сполучених Штатів, UK в тому числі. Це те, який спосіб адаптації обрали ці люди, як у них це влаштовано, як це виходить або не виходить, те, з якими складнощами зустрічаються, які виклики вони можуть пройти або не можуть, і ти хочеш це документуючи розповідати. Абсолютно, типу, так, це є частинка факту документування факту, який відбувся, так? Ти собі не можеш уявити, скільки до мене звертається за рекламою компаній, які займаються імміграцією. Я їх всіх посилаю за Дон, насправді. Я розумію, що в сучасних реаліях це окремий величезний бізнес, і до мене ще там візові компанії ще в 5 років тому зверталися, але я ні в якому разі не агітую виїжджати з України. Оце дуже важлива штука. Це важливо. Я сам живу в Україні, я мрію про те, щоб люди поверталися. В той самий момент я розумію, що більшість українців швидше за все в Україну не повернеться. І ми опинилися в реальності, коли українці є однією з найбільш мігруючих націй у світі.
За моїми підрахунками, зараз в світі приблизно поза межами України живе 12 мільйонів українців. Мова йде не про діаспору, мова не про нащадків попередніх поколінь, які вже мають паспорти інших країн. Так, це і громадяни України, які живуть в інших державах. Їх є 12 мільйонів. В Україні зараз 30 мільйонів людей приблизно проживає. І найкраще, на мою думку, що ми можемо зробити, це підтримати українськість цих громад, які опинилися за кордоном, з вимушених обставин чи з власної волі, немає значення, сформувати між ними якісні зв'язки і сформувати зв'язки між ними та Україною. Таким чином ми будемо глобальною нацією. Важливо розуміти, що статусу кво річної давності вже не буде. Оце супер важливо, що ти кажеш. Ти швидко прийняв цю реальність? Нам треба шукати нові сенси в тій реальності, які ми зараз перебуваємо. Як швидко ти прийняв нову реальність? То я якось не знаю. Швидко, не швидко. А ти знаєш, воно по мені не вдарило аж так дуже сильно. Якби мій дім цілий. Тфу-тфу-тфу, дай Боже, та? Я раніше їздив по світу і теж зустрічав багато українців, як і зараз. Та? Мабуть, найважче мені було прийняти те, що мені довелося в професійному плані перекваліфіковуватися. Тому що до війни в мене були дуже комфортні умови в фінансовому плані. Я вів таку мембершип-платформу, де мені сотні клієнтів платили subscription fee по 20 євро, і ми надавали там їм ряд послуг по консалтингу для малих підприємців. Та це було дуже комфортно, тому що я мав організовану команду, великий пул клієнтів, небагато ризиків, і це дозволяло мені вести той лайфстайл, який я собі обрав і свідомо до якого прийшов протягом років попередньої роботи. Та цей бізнес накрився. Я опинився в такій ситуації, коли мені довелося певним чином думати, як закривати ті хвости, і щоб можна було це робити sustainable в довгому плані. Тому зараз я фактично десь вже виходжу на рівень нового етапу професійного кар'єрного зросту. Це наразі, на жаль, не є subscription модель, яка є найкращою бізнес-моделлю у світі, але я думаю, що до цього теж можна буде прийти. Ось так. Тобто це такий кар'єрна зміна була найскладніша для мене. В плані світогляду, я думаю, що ні. Угу. Якраз світогляд, напевне, підтримав те, що ти здатен був пройти цей етап кар'єрної зміни. Те, який він сформований, який він був. Це те, про що ти якраз на початку розповідав, і це мене захоплює, якщо чесно. Це ж ті частини з твоєї книжки, які є результатом твого досвіду, які в тому числі зараз стали частиною підтримуючого світогляду. Угу. Дякую, пояснив. Якщо я тебе запитаю про те, що тебе турбує в Україні, ти дуже прямо кажеш, будь ласка, не виїжджайте, потім приїжджайте, обов'язково приїжджайте, повертайтесь, відбудовуйте, хто там залишиться частиною глобального України стає, будуємо містки. Але при цьому ми з тобою говоримо про якусь Україну в новій реальності. От вона якась. Які три елементи, три концепції, три компоненти, які зараз є в суспільстві українському, тобі не просто з ними? Беззаперечно, мене найбільш турбує ризик того, що оцей стан перманентної війни буде продовжуватись протягом багатьох років. Так? Тобто, що ми будемо в такій stalemate ситуації протягом довгого часу. Ясна річ, тут є багато побічних ефектів. Найбільш вагомий з них – це те, що є військовий стан, це те, що більшість чоловіків не можуть подорожувати за кордон. Це ставить велику частку населення в дуже таке insecure, дуже таке вразливе положення, яке впливає на особисті справи, на психіку, на фінанси, ось на це все. Так? І, скажімо, тут якби можна заглиблюватися в цю проблематику, такий вже апокаліптичний варіант, це навіть дуже загострений. Більшість молодих жінок з дітьми поїхали і будуть собі влаштують своє життя, знайдуть нових чоловіків, а багато чоловіків залишаться, туситися в межах країни, багато з них воюючи і вмираючи. Та? Це апокаліптичний сценарій, насправді. Дуже страшна штука. І, власне, це мене турбує найбільше, що держава, моя рідна країна, перетворюється в такий hostile environment, так? В такий, не знаю, Афганістаном це, мабуть, не назвеш, але коли є перманентний військовий стан, а Росія нікуди не дінеться, так?
воно потягнеться роками, і от ці процеси, вони вже, на жаль, є незворотні. Ось. Це мене турбує найбільше. Так? За теперішніх умов жоден нормальний інвестор в Україну не прийде. Я вчора був на конференції «Інвестфорум» тут в Варшаві, вийшов дядько поляк, і там, знаєш, типу, real estate, українські підприємці поприїжджали, всі говорять про варіанти того, як ми будемо відбудовувати Україну. Вийшов поляк з інвестиційного фонду і каже: хлопці, дані реалії, забудьте про якісь інвестиції. Тобто ніяка нормальна людина, так, зараз, ну, якби, вона не зможе інвестувати в той стан речей, який є зараз в Україні. Ясна річ, ми повинні про це думати, так, ми повинні якісь готувати плацдарм, ну, але, ну, я не хочу цинічно звучати. От як тобі ідея проінвестувати зараз в Сирію або в Афганістан? Ну, вона мені виглядає для мене персонально не життєздатною. О, і на превеликий жаль, в картині світу Україна зараз є ось таким поле битви. Єдине, що нас сильно всього вирізняє, і завдяки чому ми маємо неймовірну підтримку, це, як мені сказав один мій друг з Нової Зеландії, який хоче теж відкривати виробництво в Україні, це те, що в нас добрий уряд. Оце дуже важливо. Тобто, що наш уряд, він демократичний, що він має відносини безпосередньо з західним світом, і через те, що Зеленський, його команда і, якби, керівництво держави постає в хорошому світлі, нас виручає. Інакше, якщо от починалися якісь оці корупційні вже скандали, якщо люди почнуть цькуватися вже всередині, то народ вже типу, то кине і все. Тому от тут нам дуже важливо цю репутацію не втратити і, ну, не тянути, власне, з перманентною війною. Бо є ризик, що воно буде надовго, воно буде надовго. Питання, як воно буде вирулюватися. Так, можливо, якийсь є формат, там, відкрити аеропорт львівський. Ну, типу, є схеми. Я був в країнах, де йде війна, там, Малі або якісь інші африканські держави, де так працює аеропорт, незважаючи на військові дії. Так. Угу. Але для цього повинні бути певні прийняті рішення, так, на найвищому рівні, які забезпечують безпеку там цієї частини країни. Так, і тоді воно вже будує більше зв'язків. Угу. Я думаю, що після року треба вже про це якось думати, як нам жити максимально наближеним до нормального життя, тоді, коли в нас в цих умовах в Ізраїлі там у них нормально працює спорт і таке. Оця запитання до тебе. Це ти одну ключову історію так розклав, декомпозував, а є ще коротко, наприклад, друга і третя частини, які тебе зараз в сьогоднішній Україні тобі складно даються. Тобі хотілося б, щоб вони були інакшими. Або ти бачиш тенденції негативні? Ну, мене вкурвлює, коли народ ще досі говорить російською мовою. Ну, вибачте, але, типу, я почав вести свій блог в 2011 році, коли в українському інтернеті, в Уанеті, було 7% сайтів українською мовою. Я почав вести українською мовою, всі крутили біля виска, біля скроні, так, пальцем, казали: Орест, дурень, типу, все, типу, має бути російською, інакше тебе нема шансів. Типу, якось я проти тої втечі, типу, виролив. Та? І вже, типу, ну, скільки вже пройшло етапів, коли це вже очевидно, що насправді мова має значення. Та? Ти не менше ще лишаються люди, які, типу, ні, і все. Та? І що мене дуже сильно бентежить, це те, що багато наших біженців, так, чи емігрантів, які зараз за кордоном, вони не хочуть українською говорити. Тобто, вони якби собі там з Дніпра, з Харкова поїхали, типу, і все. Я навіть скажу ситуацію. Я був в Болгарії літом, і там я пішов в дитячий притулок, який там зібрав дітей, ну, кількох сотень мам, там, які там опинилися через військові дії. От. І я з ним поговорив, кажу: що вам треба? Я виступаю на конференції завтра. Мене буде слухати 600 людей в вашому місті. Давайте я зберу гроші, я скажу там, що вам ще потрібно, коротше, спробую максимально вам провайд. Вони, типу, там мені дали список, ми то все організували, я їм кеш приніс, типу, який на конференції зібрав, будь ласка, welcome. І так на кінець. До речі, я чую, типу, вас дітки говорять російською мовою, при тому, що у вас українською вся зовнішня комунікація. Та? Я розумію, що більшість – це з Південної України, в Болгарію, це Миколаїв, це Одеса. Але як вам така ідея? Серед ваших кількох сотень мам знайдіть одного педагога. Я буду півроку особисто оплачувати її роботу
А ви в себе організуєте курс української мови для дітей. Тому що ті діти, які з Миколаєва, з Одеси поїхали, їм 3-5 років, вони в Болгарії вивчають болгарську мову, бо це є правила біженців. Вони між собою спілкуються російською, вдома російською, в клачі з російською. Тобто в них нуль шансів бути українцями. Нуль. В таких умовах. Так? І що ти думаєш? Мою ідею turn down. Вони кажуть, ти знаєте, типу, дуже класно, дякую вам, але вони так вдома говорять російською, батьки не хочуть, типу, бла-бла-бла, і все. Коротше, з'їхали. Ну, і я думаю, блін, ну і що? І що тут? Все, от ці люди, вони для України, мабуть, втрачені. Я а хто має цими людьми займатися, як тобі здається? Окрім них самих, звичайно, ну, бо це відповідальність конкретних людей, от, а типу, яка частина МЗС або... Якщо батьки не розуміють, ніякі правила, ну, не цей... Ніякі правила не будуть працювати. Так? Якщо батьки, навіть які є російськомовні, ну, вони вже виїхали через те, що їх Росія атакує, і вони далі, типу, не обше понятним, ну то сорі. Ну, тобто, де ми живемо, де ми хочемо жити, і хто ми такі взагалі є. Прийняв. Якщо подивитися на зворотню частину, на три оптимістичні речі, які ти знаєш про українськість і Україну, і наш соціум за цей рік, і вони тобі прям виділяються, боже, це супер, це мене підтримує. Що це будуть за три компоненти? Нарешті почалися незворотні процеси інтеграції України у західний світ. Типу, світ нас прийняв, це відбулося остаточно. Вже кожна дитина знає, що таке Україна, де Україна, що Україна – це не Росія і таке все інше. Оце во. Так? Це, типу, це ренесанс світу сприйняття українців. Це перше. Друге, мене дуже тішить, що нарешті вже дуже багато людей, до яких ще в 2014 році не дійшло, хто друг, а хто ворог, тепер дійшло. До більшості, принаймні. Так? Ось. І третє – це те, що в довготерміновій перспективі це плюс. Тому що ми інтегруємося. Якщо ви подивитеся історично, всі конфліктні держави, які підтримував Захід, в десятиліттях потім процвітали. Я говорю про Корею, так, південну, про західний світ, ну і багато інших. Ось, от це якби плюс. Ну, то, що в короткотерміновій перспективі в нас війна, гинуть люди, це дуже погано. Так? В довготерміновій перспективі це то, що, мабуть, більш людей не може осягнути, тому що в межах життя однієї особи, живої людини, це може все пройти, так, і родичі померли, і таке все інше. Але в розрізі кількох генерацій Україна виграє. Ось так я це бачу. Я тобі дякую, що ти це прояснив. Запитання про соціум навколо тебе, і потім вже до рубрик перейдемо. Цей рік сильно змінив моє уяву про те, що для мене важливо в плані, взагалі, що для мене важливо. Переоцінка така суттєва відбулася, і найближче мій соціум – це не лише моя сім'я, моя дружина, і мої батьки, і її батьки, але і мої друзі. Усі вони, хоч ми і на дистанції, залишилися вірними один одному. Тобто ми продовжили близьке спілкування, ці контакти не розірвалися навіть з дистанцією, хоч ризики могли бути. Ми прикладали зусилля для цього. При цьому немало людей просто відсіялися. Запитання до тебе, як змінилася, яка динаміка позитивна і негативна навколо твоїх близьких стосунків, що ти побачив, помітив, хто став важливим, хто став менш важливим, та? І оця більш така дальня твоя орбіта людей, як вони відсіялися за цей рік або просіялися? Ну, беззаперечно, так, знаєш, кажуть, що людські відчуття множиться у подорожах, там піди з другом в похід, і ти побачиш, типу, хто є хто. Ну, коли йде війна, то це лише загострюється, так, і значно все швидше стає зрозумілим. Тому однозначно є люди, з якими я перестав спілкуватися, так. Є якісь люди, скажімо, які вважають, що я щось роблю неправильно, такі теж, типу, є, і з ними перестав спілкуватися. Але в той момент багато з ким в мене зміцнилися відносини, от, і з'явилася просто неймовірна кількість нових класних знайомств по цілому світі. Оце, ну, ти реально відчуваєш, що ти приналежний до світу, що ти вже не є в бульбашці українській, так, що ти вже є громадянином світу. От, тобто в перші дні навіть в мене такі були там якась
знаєш, там, перше, що всі додому запрошуються, само собою, та? Але навіть на якомусь такому інтелектуальному рівні я бачу там з якимось професором, починаю спілкуватися з західних країн, з військовими, закордонними багато. Мій двір в центрі Львова, де я проживаю, слугує таким перевалочним пунктом для шведських військових. Деякі інколи в мене ночують або в цього, або там залишають речі в мого сусіда. Тому от цей формат типу є. Та. І я пропоную переходити До контрбліц. Реально вже мушу скоро бігти. Супер. Рубрика контрбліц. Орес Зуб ставить запитання мені. Яким чином тобі вдалося адаптуватися, так, в, або як ти адаптовуєшся в іншому середовищі? Тому що я от зараз, коли подорожую в інші країни, там Варшава, Краків, туди-сюди, я бачу, що я сюди приїжджаю як турист, мені типу ок, я роблю певні справи і все. Так, але я би тут не жив. Яким чином от ці питання закриваєш ти у тому місці? Класне запитання. Перші півроку це був режим безмістовний. Тобто я втратив взагалі розуміння, і заради чого я є. Було складно емоційно в першу чергу. Тобто я на інерції рухався. У мене достатньо гнучкості психологічної лобільності такої. Я здатен адаптуватися досить швидко до будь-яких обставин. Але тут я прям такий, вау, я не можу адаптуватися, щось не так. Не можу адаптуватися на сенсовому рівні. Не міг. На рівні смислів. Тобто на рівні побутовому це не складно. Це працює таким чином. Збудуй рутину обов'язково нову. Для цього треба дослідити, що навколо тебе є. Всі базові потреби, щоб були закриті, наскільки це може бути. Потім з'являються улюблені кав'ярні, улюблені ресторанчики, зрозумілий магазин ось тут, зрозуміла аптека ось тут. Розширюється соціум, бо спочатку я персонально, наприклад, не гіперактивно, не так, як завжди я розширив соціум. Але соціум став одним з ключів, чому мені вдалося взагалі перевинити і сенс, і все інше. Значить, рутини, нові місця навколо, які стають звичними, люди нові, але які стають в стосунках з тобою, і це мені допомагає в ці нові локації, наприклад, адаптовуватися. При цьому це далеко не українці, тобто це і віденці, їх менше значно, тому що вони більш закриті для контакту. Це іноземці, які тут живуть, частіше за все. Так саме в цій культурі у нас зараз виходить. І потім, коли я вже багато роботи над собою провів, психотерапію, коучингу, над сенсом, заради чого я є, і коли його відновив, мені стало значно простіше. Тобто в мене просто є життєва напрямок, ціль, я рухаюся в цьому напрямку, і вже Відень стає тимчасовим домом, і в мене немає цієї історії, типу, ні, я не приймаю цю реальність. Тобто прийняття реальності допомогло адаптуватися. Тепер щодо, дуже коротко, значить, соціум, рутини, як це? Бери найкраще, що можеш від ситуації, в якій ти є. Відень дарує дуже багато культурологічних, культурних, хайкінги, всяке таке, гори прекрасні, все, що завгодно. Тобто треба себе immerse, занурити в ці можливості. Як би це не просто, наприклад, мені не було. Так. Можна навчитися, і це такий, знаєш, як люблю говорити, це найсхідніше західне місто, якщо ти подумаєш, так воно є. Та, Любка, Андрій Любка теж про це писав у своїй книжці. Мені тут дуже непросто в цьому, бо це повільне місто для мене, динаміка відрізняється, досить холодно, холодна сама культура, вона не про розвиток, а про утримання, я б так сказав. В цьому сенсі це непросто. Але якщо говорити про адаптацію, то відповідь була. Розумію. Соціум, рутини, так. Дуже цікаво, я сподіваюся до тебе Відень найближчим часом заскочити. Чекаю, Оресте, чекаю. Рубрика «Бліц». Орес Зуб і рубрика «Бліц». Орес відповідає швидко на наші запитання. На запитання. Перше, я мушу бігти вже скоро. Дуже швидко. Що для тебе перемога? Перемога – це стан, коли Україна є невід'ємною частиною Західного світу, частиною Європейського Союзу, частиною НАТО, і коли на нашій території повністю панує безпека. Прийнято. Яка твоя головна перемога за минулий рік? Я втримався і продовжую бути чесним самим собою, робити все найкраще, що я можу. Яка твоя головна поразка за минулий рік? Інколи мені здається, що я міг би ще краще це зробити, але певні особисті фактори стримують від цих кроків. Що ти відкрив про себе в минулому році, яку свою частину, цінність, вміння, знання тобі не подобається?
Що не подобається. І я можливо, я зривався в своїй рутині. Тобто я собі уявляв, що я буду робити по одному, а потім просто не втримував своєї цієї найкращої ідеальної картинки. Зрозумів. І тоді альтернатива. Що про себе ти відкрив, і тобі це подобається, ти радієш цьому новому знанню? Моя чуйка відчуття справ не підвела. От якось, от мені здалося, що я собі уявляв певним чином, як я хочу робити, бо я так відчував, я це робив, і повертаючись назад, я бачу, що це було доволі правильно. Клас. І останнє запитання. Чи подобається тобі, Оресте, та людина, якою ти став? Я собі подобаюсь, так, абсолютно. Тим не менше, завжди треба розвиватися, і над цим теж треба активно працювати. Наш гість сьогодні Орест Зуб, український підприємець, блогер, мандрівник і хороша людина зі Львова. Оресте, дуже радий тобі, дякую за твій час. І тобі дякую за запрошення, друже. З нетерпінням чекаю нашої наступної особистої живої зустрічі. А Ореста можна знайти на його Фейсбуці, Інстаграмі і Ютубі. Посилання ми запровайдемо. До зустрічі, ви слухали подкаст «Як ти думаєш?».